tú te alites. Що це ти розмовляєш? Я захищаю, бачите? Та це тільки що мені понаставив на ногах? Відео є? Ну всі живі. Поміч не потребується. Ти чого? Дивіться, як зручно придумано в Туреччині на балконах. На кожному балконі є краник з водою і є каналізація, сток. Тобто так можна вийти і просто помити балкон, повністю підлогу. І вся вода буде не на голову комусь капати з балкону, а в спеціальний сток. Ось дивіться наш балкон, бачите? Туди можна причепити шланову або просто вимкнути воду, вона буде тікти на підлогу і миючи буде от туди все стікати в трубу. Я так розумію, що на таких великих балконах декілька стоків, він не один, звичайно, а він вздовж всього балкону декілька стоків має, тому це теж дуже зручно. Вітаю всіх, мої любі українці, і всіх, хто дивляться нас українською мовою, білоруси, ви моя любов. Я так радію, коли чую білоруську мову, я декілька дивилася ефірів, і я повністю розумію білоруську, повністю, вона майже така, як і українська. Я не знала, що вони, наші мови, такі схожі, я просто в шоці, якщо чесно. Бо це неймовірно. Тому я розумію, що нас, білоруси, повністю розуміють. Повністю, от і до. Тому ще раз всіх вітаю, всіх обіймаю, всіх, хто нас дивиться, всіх, хто залишається з нами і допомагає нам просувати наш український контент. Це для нас дуже важливо. Тому я, як завжди, вдячна всім, хто ділиться, поширює наші відео у своїх соцмережах і просуває україномовний контент. І мова таки має значення. Мова таки має значення. Бо в захопленому Маріуполі, зараз в окупованому, змінюють всі назви вулиць, змінюють всі написи в місті на російську мову. І це дуже боляче на це дивитися, тому що це не освобождення, як то кажуть росіяни, це винищення людей, винищення. На жаль, багато, дуже багато людей в Маріуполі загинуло, дуже цивільних багато людей. Ще ми не знаємо точну кількість, і це все буде з'ясовуватися згодом, але вже зараз цифри дуже великі. Багато людей врятували з Азовсталі, там було і ще залишаються цивільні люди. Їх дуже багато, хоча, як ми знаємо, Путін сказав, що там немає цивільних. Але вони там є, і багато відеодоказів тому, і ніхто їх там насильно не тримає, як теж казав, що якщо є, то там тільки заложники. Але це не так, люди туди бігли ховатися від бомбардування і від обстрілів. І я дивилась інтерв'ю директора Азовсталі, і він розповідав, як вони, коли це все нагніталося, і вони вже розуміли, що там буде відбуватися щось погане дуже скоро. Вони не знали, коли, вони не знали, що саме 24 лютого розпочнеться все, але вони вже готувалися до чогось подібного. Вони не розраховували, що це буде так жорстоко, але все одно вони розуміли, що щось буде. І вони
з'ясували, що під цим заводом «Азовсталь» є багато ще з радянських часів, є багато тунелів і приміщень, не тільки бомбосховищ, але й просто тунелів між заводами. Коротше, там дуже багато, там ціле підземне таке місто, як з'ясувалося. І вони почали туди звозити продукти і воду, і їжу. Я тому що не могла зрозуміти, як там стільки часу, таку кількість часу можуть жити люди, виживати, як вони там тримаються. Ну, ясно, що я по собі судила, коли ми там бігли кудись в бомбосховище, ну, ми брали з собою якусь їжу там в рюкзачку, да? Там якесь печиво і якусь воду, там знесли туди воду, там була вода. Але наскільки б її хватило? На день, на два, ну, максимум 3-4 доби, і потім ми просто засохли. А там люди 2 місяці і ще досі живі. Вони звідти не можуть вийти, піти щось взяти, якусь їжу, спуститися назад. Це неможливо. Як вони там такий час витримують? І як потім з'ясувалося, що до цього всього готувалися і туди зносили їжу, продукти, які не будуть псуватися довгий час, тобто готувалися до наступу такого. Але все одно вони не очікували, що це буде так жорстоко. І вони робили повідомлення всіх людей, попереджували, що якщо їм потрібно буде ховатися від обстрілів, що вони можуть спуститися, ну, бігти на Азовсталь, що там їх буде їм притулок. Але вони не розраховували, що така кількість людей буде потребувати притулок і що всі туди ринуться. І там дуже багато людей, дітей. Були такі відео, я дивилась, що просто, ну, це на межі, це, мені здається, неможливо так вижити. Там діти маленькі, яким робили, вони всі в одній кімнаті, сирий, це погреб. Просто підвал сирий, темний, без світла, там якісь свічки, які закінчилися, ясно, що дуже швидко, фонарики. Ці діти там в цій кімнаті сплять отак покотом на яких куртках, на якихось мішках, на чомусь, ну, такому, що просто неможливо. Памперси маленьким дітям робили з пакетів. Просто якісь тряпки і пакети, бо маленькі діти, вони ж пісяються, естественно, вони пісяються, і якось треба було з цим боротися. І просто ця дитинка лежить, вона спить, її показують, знімають на телефон, як вона спить. Вона тими ножками розкидає, бо в неї отут весь пакет цей. Боже, це просто жах. Я це дивлюся кожного дня. Я не висвітлюю це на каналі, тому що я розумію, що ви все це теж бачите. Ну, бо є де це побачити. Тому я намагаюся не висвітлювати це ще й тут. Але, бачите, іноді мене... Я навіть не думала, що я стільки часу зараз присвячу цьому. Якось воно зачепилося. Я сподіваюся, що там, я не знаю, якщо чесно, лишилися чи ще там люди цивільні. Мабуть, що так. Сьогодні я почула новину, що ще 500 людей вивели звідти. Але скільки там ще лишається, я не знаю. А ті бійці, які тримають Азовсталь, вони... Це якісь точно кіберги, це не люди. Я не знаю, скільки в людей сили оцього духу, внутрішньої сили, щоб весь цей час підтримувати цивільних, боронити Азовсталь і утримувати весь той воєнний потенціал, який на них йде. І тисне кожної хвилини. Це кіберги. Це
герої. Я сподіваюся, що вони всі будуть жити, виживуть і будуть жити, що їх будуть нагороджувати при житті. Кожного ранку об'являється хвилина мовчання у пам'ять загиблих на цій війні. І в цю хвилину здається, що час просто зупиняється. Я дуже хочу, щоб все це закінчилося. Щоб Україна перемогла, а вона переможе. Просто це питання часу. І нам всім хочеться, щоб вона перемогла просто зараз, сьогодні же, всю секунду. Ми всі молимося за нашу країну. Весь світ на нашій стороні. Весь світ. Мені здається, не залишилося вже тієї держави, країни, яка б підтримувала Росію. І те, що вони там видумують, що є там, навіть Лукашенко вже зрадив Путіну, навіть він. Цього треба було чекати, але він навіть вже зрадив. І для нас Білорусь як держава – це ворог, це агресор. Але Білорусь як народ – це друзі, однозначно друзі, і завжди ними будуть. Бо воєнні Білорусі, вони не пішли виконувати злочинні накази Лукашенка. Вони залишилися нашими друзями і браттями. І Лукашенко цього ніяк не очікував. Він вірив, що вони будуть йому підкорятися, але цього не сталося. Але Білорусь як держава все одно залишається, на жаль, державою-агресором, бо через її кордони на Україну було пропущено багато техніки. З території Білорусі летіли ракети, обстрілювали наші міста. Тому Лукашенко для нас завжди буде ворогом, для нас і для всього світу. А наші рідні браття білоруси завжди будуть для нас друзями і браттями. Завжди. Чого я не можу сказати про росіян? Цього я сказати, на жаль, на превеликий жаль, я не можу. Тому що, на жаль, абсолютна більшість росіян підтримують владу, підтримують. Є одиниці, які зараз відрікаються від влади. І більший відсоток цих одиниць, вони роблять це через те, щоб врятувати свою дупу, а не через те, що вони спочатку не підтримували агресію Путіна в бік України. Наприклад, такий як Тіньков. У 2014 році він обсирав Україну і казав, що це не держава, що це штучна держава, яку створив там хтось колись, що вони нічого не можуть, нічого не вміють. Коротше, ржав над хохлами, а тепер він поїхав з Росії і відрікається від Путіна. І частина українців почала, я навіть, коли цю новину побачила, я почала думати, о, нарешті хтось починає говорити. Але ні, він просто прикриває свою жопу. Я поважаю Галкіна і Пугачову. Вони молодці. Вони одразу свою позицію
озвучили. І весь час підтримують Україну. Весь цей час. Напишіть в коментах, хто ще, так як Галкін, чітко і однозначно підтримав Україну з перших же днів. Я зараз не можу навіть і пригадати. От, я впевнена, що є хтось, я просто не можу пригадати, але Галкін це просто... І як його зараз там гнобять, як його... В нього забрали все, їх маєток забрали, арештовано все його майно, все. Всі рахунки. Але він в Ізраїлі, він дає концерти, він... У нього, у них все гаразд, все буде гаразд. Ось таке в мене вийшло сьогодні привітання. Я не буду часто, дуже часто такі відео записувати, але інколи я не можу це тримати весь час собі. Я розумію, що ви це все знаєте, але я теж повинна це іноді висказувати, бо мені дуже боляче тут, дуже. А, і дуже вдячна я нашим братям-полякам, бо вони роблять неймовірне зараз. Вони зараз роблять неймовірне. Між нашими державами не буде кордону. Це буде найсильніший такий, найсильніший союз – Польща і Україна. Зараз ми всі чекаємо 9 травня. Напружені чекаємо, скажу чесно. Я думаю, що мене розуміють зараз всі українці, і не тільки українці, а наші друзі по всьому світі. Тому що можна чекати чого завгодно від того придурка в бункері. І я сподіваюся, що будуть прийняті максимальні мери безпеки, що всі люди переживуть цей день, наші люди, і залишаться живими, цілими, неушкодженими. Україна вже давно не відмічає 9 травня в тому розумінні, як це розуміє Росія. Я підтримую це. Ми відмічаємо не День перемоги, а День пам'яті і жалоби. Ми повинні пам'ятати, що війна – це дуже погано, і дуже багато людей завжди гине. У ту війну загинула така кількість людей, що відмічати, празнувати цей день – це просто як по могилах ходити ногами. Я вважаю, що дуже правильна позиція всього світу в цей день відмічати День жалоби і пам'яті. Пам'ятати про цих людей, які загинули. І пам'ятати, що війна – це погано, і що не треба такого більше допускати. Весь світ пам'ятає, крім Росії. Вона перетворила цей день на якийсь... Я навіть не знаю, як це назвати. Брізгання зброї своєї, щоб показати на весь світ, мабуть, яка вона сильна, яка в неї армія. Ви знаєте, що 20 років після перемоги в Другій світовій не відмічали 9 травня? Ви знаєте, скільки людей, покалічених війною, було відправлено в такі окремі міста створені? І щоб їх не бачили інші люди. Щоб не нагадувати про цей жах, який був на війні. Ці люди доживали свої роки практично на межі, я не знаю, сказати бомжатства, ні, гірше. Дуже багато всього зараз вскривається. Воно було не скрите, воно все було доступне нам, але
нас то не касалося. А тепер, коли ми зрозуміли, якщо ми не будемо слідкувати за політикою і будемо казати, що це дуже складно, це не для нас, ми прості люди, то політика буде не на користь людей. Тому, любі мої українці, давайте будемо тепер тримати все в своїх руках і одразу реагувати на те, що нам не подобається. Ми і раніше це робили, але, мабуть, недостатньо. Нам треба тримати все в своїх руках і контролювати владу. Зараз нас влада, ми її підтримуємо. Зеленський молодець. Але ви всі знаєте, наскільки всі були розчаровані. Більшість, хто голосував за нього, була розчарована. Дуже скоро розчарувалася. У цій війні він себе проявив дуже хоробро і як настоящий верховний головнокомандуючий. Але нам не можна розслабитися і пустити все на самотек. Треба тримати ситуацію в руках і слідкувати, щоб всі ті гроші, які зараз будуть йти до України, щоб вони використовувалися за призначенням. Цього я дуже хвилююся на цей рахунок, бо ми знаємо, скільки людей сидить там в кулуарах і чекає на ці гроші. Я сподіваюся, що щось змінилося в їх голові, але не сильно я на це сподіваюся. Тому на що я дійсно сподіваюся, що будуть утворені якісь такі територіальні громади, які будуть брати під контроль владу і швидко реагувати на якісь зміни, які не на користь людей. За цим треба слідкувати. І все в наших руках. Ну що, ходімо дивитися на море. Воно таке прекрасне. Перед морем ще покажу вам таку красу. Тут 3 букети з розами, з трояндами. 3 букети з трояндами, котрі нам подарував Ігор сьогодні зранку. Дівчата знімала на свої канали, тому я не стала теж знімати. Але я покажу вам так. Дуже красивий букет. Ми вирішили з Машою свої 2 букети поставити в це відро, бо немає ваз. А цей Сашин букет, вони куплять вазочку і окремо вона забере собі до кімнати. Ой, ну понятно, що весь мир сидить і смотрить на то, що зараз весь Маріуполь вбивають, просто вбивають. Щоб весь земний шар слышав, що з нами відбувається, що робить Російська Федерація з нашими дітьми, з нашими сім'ями, з нашими мужями, дітьми. Насильно вивозять їх в Російську Федерацію. Це нормально взагалі? Їм що, дано рішати, де нам жити? Це моя країна. Я хочу жити в демократії, а не в тиранах. Я хочу просто вернутися к себе домой. Просто к себе домой. Какие похожие себе эти? Вот, заходите, смотрите. На грязных бушлатах, плесень, везде сырость, вон потеки мокрые. Так вот мы спим, дышим этим всем. Вот там спит годичный ребенок. Конечно. Да. Яночка такая, памперсов нет, мы шьем пеленок вот такой вот. И так вот ребенок мучается, все красное, все треет. А солнышко распутили. Тут вы сушите вещи, да? Поднеси дневку в зуба. Ну, отнесу. Оно мокрое, висит и все. Не выпадает, не холодно ничего. А на улице не видите. Ну, боже, сохранишь. Отсюда в пину, ой, стреляют. Вот сейчас, конечно, хочется просто безопасно выйти.
остаться живыми. Остаться живыми, потому что сейчас, когда Мариуполь захвачен, и весь разваленный российскими оккупантами, можно сказать, то у нас здесь даже выхода нет никакого отсюда. Мы даже на улицу не выходим, у нас дети полтора месяца уже не видели солнечного света. Два месяца, мы не выходим, ни дети не выходят, никто не выходит. У нас воды осталось, ну, максимум на неделю, еды тоже. Если бы не украинские войны, в принципе, мы бы уже вообще не знали, что ели бы и что пили. Кое-что, конечно, привозят мальчишки военные, которые с нами здесь. У нас назревает один вопрос, где помощь? Где помощь мира? Где помощь украинская? Где вообще какая-то помощь? Мы застряли здесь действительно, и насколько нам здесь сидеть, неизвестно. Город разбит. Ну вообще, все. Все города нет, нам никуда не возвращаться. Да, нам, да, даже у нас время бомбят. Днем, здесь ночью. Бомбят вообще, Азовсталь начали. Такие новости, что здесь вообще мирных жителей нет. У нас здесь очень много мирных жителей, очень много детей, младенцев, женщин. Мы хотим просто безопасности, безопасно выйти отсюда и переселиться в безопасное место. Я от лица всех мариупольцев обращаюсь ко всему миру. Помогите нам, пожалуйста. Мы хотим жить в своем городе, в своей стране. Мы хотим жить нормально, спокойно. Нам надоели эти бомбардировки, эти постоянные авиаудары по нашей земле. Сколько это будет продолжаться? От кого нас здесь спасают? Я не понимаю. Помогите нам, остановите агрессию Российской Федерации против моей страны. Моя страна просто погибает. Мой город разрушенный полностью. Нету ни одного места живого. Все разбомбили. Окончательно. Дети, которые здесь находятся, они все время плачут. Они хотят играть. Они хотят жить. Они играют. Знаете, в какие игры они играют, дети? Дети все просят помочь. Остановить эту агрессию. Остановите. Я прошу президента Соединенных Штатов Америки. Я прошу Англию, Францию. Я прошу Канаду, Японию. Я прошу Израиль. Я прошу Турцию. Я всех прошу. Помогите нам, пожалуйста, освободите нас. Спасите нас от этого. Сколько можно издеваться над нашими детьми, над стариками, инвалидами. Помогите. Помогите в конце-то концов остановить эту войну. Остановите, пожалуйста. Я не могу больше.